Зараз в обласному центрі триває місячник благоустрою. А як проходять роботи? Що взагалі сплановано зробити і які його терміни? В цьому році, 20 березня, було прийнято рішення виконавчого комітету про проведення загальноміського місячника, як і всі попередні роки. Розпочався він у нас з 1 квітня і буде тривати до 1 травня. Можливо, будуть і переноси, оскільки ми бачимо, що з 1 квітня у нас погодні умови не зовсім дозволяли його проводити, але на сьогоднішній час повним ходом у нас вже йде ця процедура. Розроблені були заходи як департаментом інфраструктури, інспекцією з благоустрою. Для кожних підрозділів, підприємств, приватних секторів. Я для прикладу так проведу, як є заходи от у нас. Прибережна смуга річки Псел напроти будівництва набережного кварталу. Будуть виконувати у нас товариство Капучина 7, ті, що ведуть будівництво. У них є закріплена територія, і цю територію будуть приводити вони. Є у нас ось Черкаська вулиця, де всі підприємства, організації, установи незалежно, це що стосується комерційних структур, будуть приймати участь. Вони будуть впорядковувати квітники, газони, де там підфарбувати фасади будинків, підмастити, може, десь плитку. Для кожного окремі заходи розроблені. Це будівельний коледж, прибирання скверу у них Героїв Небесної Сотні, працювало близько 50 чоловік. СНАУ по Кондратіва, права-ліва сторона від кінцевої зупинки громадського транспорту до розворотного кільця тролейбусу. СМДУ та медичний інститут, прибирання Басівського парку. Сумський центр професійно-технічної освіти. Вони прибирали як свою прилеглу територію, так і територію вздовж нас сквера Чорнобильця. Прибирали. Дошкільні заклади майже всі вже провели роботу на своїх територіях. Структурні підрозділи Сумської міської ради виходили вже на суботники, розпочали свою роботу. Ну, суб'єкти підприємницької діяльності, так і крупні у нас, і різні і заходи, де громадське харчування, заводи у нас виходили, працювали. Але ж ще у нас триває і подалі ці заходи. В приватних секторах у нас квартальні теж організовують ці роботи, організуються з населенням. Для прикладу, на Барановці виїжджали ми. Суб'єкт у нас за Баранівським мостом підприємницької діяльності впорядкував клумбу. Зараз йдуть перемовини з Зеленбудом, щоб висадити там квіти, зробити красиву клумбу. Мешканці виходили, працювали на пустирях, там прибирали. Ну, тобто, процес вже триває. Чи запланували цьогоріч загальноміську толоку? Я не можу сказати конкретно загальноміська толока, оскільки у нас приходять з державної обласної адміністрації листи, там, зачистити довкілля, оскільки у нас під наш місячник з благоустрою підходить ряд заходів, як і державного значення, так і місцевих всіх. Тому, якщо буде визначена конкретна дата, там, 21 або 23 числа, то також ми розуміємо, що будуть виходити всі структурні підрозділи такі ж. Працювати всі. Чомусь саме навесні ми частіше спостерігаємо розриття. Це комунікації, мережі, магістралі. І все це порушує благоустрій, тобто загальний вигляд міста. Чи є з боку інспекції контроль за такими роботами? Чи існують порядок їх проведення? В положенні управління інспекції з благоустрою є функція, основної з функції видача дозволів на порушення об'єктів благоустрою. Ми як видаємо, контролюємо терміни виконання і виконання в цілому. Так, ми дійсно спостерігаємо, що на сьогоднішній день все більше і більше у нас виникає розриттів і на магістральних вулицях, і всього, оскільки мережі вже у нас свій вік відбули, і ми спостерігаємо велику кількість. На сьогоднішній день, якщо мені, ну я конкретну цифру не пам'ятаю, але близько 200 дозволів у нас ще відкритих. Ті, що не заасфальтовані, нічого. Ми вже повідомили, основні, хто у нас зроблять ці розриття, це аварійні роботи нашого комунального підприємства «Міськводоканал» і товариства «Суми Теплоенерго». Це основні такі. Де подекуди там виникають аварійні ситуації або там планові якісь заходи. Ну, основні роботи у нас проводять «Міськводоканал» і «Теплоенерго». З даних видів робот існує порядок видачі дозволів на порушення об'єктів благоустрою або відмови в їх видачі, переоформлення видачі дубликатів, анулювання. На превеликий жаль, законодавець прописав на сьогоднішній день таким чином, що термін встановлює сам замовник, подає заяву і термін може бути рік, не перевищувати рік. Але ось рік вони оформили і цілий рік ми можемо спостерігати як просто яму, а так і засипану, ну, огородження там і все. Що хотілося б додати, що з 2015 року існування інспекції з благоустрою ми спостерігаємо тенденцію зросту
видачі дозволів. Ось, наприклад, в 2015 році видано було 872 дозволи на порушення об'єктів благоустрою. В 2016 році 1057, в 2017 році 1124 і вже в 2018 році, ось початок у нас вже 167 дозволів видано. З яких, я ж кажу, що навіть маса незакритих досі. Ну, зараз запускається наш асфальтний завод, усіх у них є договори укладені із комунальним підприємством «Шляхрембут» на відновлення, це магістральних вулиць. Деподекуди вони укладають договори з іншими структурами, там тротуари асфальтують і все. Ну, з цим напрямком необхідно ще працювати. Тобто, в принципі, впливу на них немає? Ні. Ні, вплив є, якщо роботи виконуються з порушенням вимог цього порядку, як я зазначив, що якщо місця не огороджені, складаються протоколи, якщо не якісно відновлена, просрочені терміни дозволу, от, наприклад, там людина брала термін, якого там спливає у нас в квітні місяці. В квітні місяці він не звернувся до інспекції, вийти на місце, перевірити стан, чи відновив, чи не відновив, за це теж є певна відповідальність до адміністративного кодексу. От ми говоримо правила благоустрою. Що це взагалі таке, як давно існують і якими документами регламентуються? Вже прийняті у нас типові правила благоустрою. Інспекція вже працює над змінами існуючих наших правил, ті, що прийняті на місцевому рівні. Загалом, то вони підготовлені були і здійснені на підставі закону про благоустрій населених пунктів, вибрані певні критерії, які підходять до нашого міста, і взявши досвід попередніх років і інших міст, відпрацьовувалися такі правила благоустрою. Ну, що підрозуміють самі по собі правила благоустрою? Це покращення життєдіяльності громадян, зовнішній вигляд, стан всього міста. Отже, ми спостерігаємо в тому році ми вже розпочали цю роботу. Раніше ми не бачили таких значних зрушень щодо утримання зупинок громадського транспорту. Я думаю, що всі містяни нашого міста і гості побачили і взимку, як утримувалися зупинки громадського транспорту. Зараз вони змінюють свій зовнішній вигляд. Подальше їхнє утримання не тільки буде в зимовий період, а й влітку. Будуть вони очищатися там після сьогодні. От на місячник з благоустрою комунальне підприємство теж відзвітувало, що всі зупинки вони пройшли, обстежили, де необхідно, вже вжили заходи там, бо вони вже пофарбовані, наші нові зупинки, де треба щось відновити, вони вже роблять там, де плитка висипалась, вони теж роблять заміну. Так що такі заходи теж ведуться. Які порушення правил є найчастішими? Про правила благоустрою загалом балакати можна дуже довго. Хотілося б зазначити основні критерії, які останнім часом у нас найбільш порушень таких виникають. То це дуже зачасту звертаються мешканці нашого міста з приладу паркування транспортних засобів на зелених насадженнях. Це у дворах, але ж, ну так, дійсно, є і певна причина, що коли будувалися всі наші будинки, такої кількості транспортних засобів не було, да, і паркується. Але ж це заборонено правилами благоустрою, складаємо ми за це протоколи, штрафні санкції доволі таки немалі за ці порушення. Потім те, що я говорю, зазначу, що більш стихійна торгівля у нас з кожним днем лише зростає. Левова доля протоколів, які складає інспекція, це за порушення торгівлі в невизначених місцях. Ось, наприклад, за цей рік інспекція з благоустрою загалом вже склала 573 протоколи про адміністративне правопорушення. З них за несвоєчасне прибирання та неякісне сміття на своїх прилеглих закріплених територіях 19. За відсутність договорів на визнання твердих побутових відходів, що ми раніше ще з вами спілкувалися, вже 10 протоколів. За відсутність урн для збору сміття біля входу в певні організації і приміщення. За несвоєчасне прибирання опалого листя, це те, що ще минулорічне вже було. Складування будівельних матеріалів у невизначених місцях – 3. Розриття без дозволу – 12. Це тільки ось ми з вами проговорили про те. І ось ми приходимо до того, що 161 протокол за торгівлю не встановлених місцях. 91 протокол за рекламу розміщену теж без дозволу, або це оголошення, реклама. Ну, певна стаття у нас підпадає, що незаконна реклама і оголошення. Так, там, де у нас незначний, так, в цьому році за несвоєчасне прибирання снігу на своїх територіях та непосипання льоду було складено 203 протоколи. Це значно більш, ніж попередні роки.
Є, звісно, і проблема в інспекції існує, що ну, недостатня кількість інспекторів, на мою думку, вважаю. І, по-друге, що існує наказ Мінрегіонбуду, який говорить про те, що на певну кількість населення і повинна бути певна кількість інспекторів. Але ж працюємо ми, як і у вихідні дні виходимо, так і міняємо графіка працівників, виходимо і в другу зміну, так сказати. Тому працюємо постійно. А наскільки серйозне покарання для порушників правил благоустрою? Покарання для фізичних осіб, тобто містян, за порушення, які вчинила ну, просто особа, скажімо, не керівник підприємства там, чи іншої установи, сягає за порушень правил благоустрою від 340 гривень до 1360. Це навіть викинув недопалок. Це вже буде адміністративна відповідальність за 152 статтею. Розглядаємо ми і такі, у нас є на адміністративній комісії. Це вже 340 гривень. Це і паркування, те, що я сказав, несвоєчасне закриття дозволів, бурульки на дахах, неприбирання снігу. Ну, це, що стосується приватної будівлі. Якщо це стосується комерційних структур, фізичних осіб, підприємців там, чи керівників будь-яких установ, то для них штрафні санкції значно більше сягатимуть від 850 гривень до 1700 в значності від порушення. Якщо ну, ми на комісії зачасту розглядаємо таким чином, якщо людина прийшла, усунула порушення, і воно було не дуже значне, то навіть є такі певні критерії, коли можна справу закрити за певними статтями адміністративного кодексу. Якщо людина і попереджувалась, або взагалі територія не утримувалась, не прибиралась, то і штрафні санкції сягають не від мінімуму вже, а зростають дебільше. Ну, такі критерії. Скільки коштів отримала міська казна від штрафів? Ось, смотрите, в 2015 році, так, у нас же ж працювали ще і муніципальна поліція, так звана, у місті. Я відповім за інспекцію з благоустрою і окремо за працівниками інспекції з благоустрою. В 2015 році накладено штрафних санкцій було на 128 тисяч. Надходження було 58 тисяч. В 2016 році накладення було 176 тисяч, надходжень було 120 тисяч. В 2017 році 360 тисяч, надходження 160 тисяч. І працівниками УДСО, які працювали у нас на замовлення, їм було в 2015 році накладення на 450 тисяч, сплачено 152 тисячі, в 2016-му 164 тисячі, сплачено 176, в 2017 році 662 тисячі і 262 тисячі. Скажу лише одно, що на сьогоднішній день кількість складених вже протоколів за 2 місяці проведено аналізом в порівнянні, знов-таки, я за 16-15 рік я не брав, за 16-17-15. В 16-му році за 2 місяці було 33 протоколи, в 17-му 115 і на сьогоднішній день вже 189 протоколів. Надходжень значно більше, ніж попередні роки, оскільки все ж таки, мабуть, свідомість і штрафні санкції теж свою роль відіграють. У нас як і у суб'єктів, так і у містян. Якщо ми раніше на адміністративних комісіях спостерігали там 5-10 чоловік, то зараз ми зачасту спостерігаємо 60 осіб, там 40, і проводиться комісія доволі довго. Навіть ми вже після робочого часу проводимо цю комісію, вже 6 вечора, а ми ще досі комісія йде. Ви вже торкнулися такого явища, як стихійна торгівля. На ваш погляд, чи реально взагалі її подолати? Нібито вже створені безкоштовні місця для торгівлі, а все одно продовжують торгувати. Як торгували, так і торгують. Я тільки що зачитав, скільки було складено протоколів. Зокрема, цього нами були вжиті дії щодо вилучення товару та конфіскації. Але позитивного результату ми спостерігаємо теж не дано. У нас проведено більш 17 конфіскатів було, з яких лише 2 пройшли всю процедуру повністю, і товар був конфіскований. Інший товар був повернений назад тим особам, які здійснювали цю торгівлю. Тому ми і спостерігаємо, що ми сьогодні вилучили товар, там, через 2-3 дні після рішення суду вони його отримують, знову виходять на ринок і торгують. Ну, на мою думку, по-перше, це свідомість містян повинна бути, що стосується безпосередньо товарів харчування. Але ж ми бачимо, що це стоїть біля проїжджих частин. Вся ця пилюка, всі ці
я не знаю, як сказати, всі ці от з машин дим цей весь осідає на цій продукції. Люди купують завжди, глядячи на те, що це дешевше. Але ж дешевше купують, а потім витрачають кошти на ліки значно більше і не, навіть, мабуть, і не думаючи, звідки ті хвороби в них з'являються. Ми вже працюємо щодо ліквідації стихійної торгівлі, за мою пам'ять, от я працюю всі 11 років і займаємося стихійною торгівлею цією. Так, предоставляємо якісь місця, виходять з нами контролери ринку, представляють, але ж основна маса людей, які здійснюють торгівлю, вони не хочуть туди йти, оскільки ну, їм не до вподоби ті місця. Багато приїжджих у нас є в наше місце, і на тій же набережній річки Стрілки спостерігаємо. Ну, поки що за несанкціоновану торгівлю. Для фізичних осіб це теж 340-1360, якщо це фізичні особи-підприємці або інші, там у нас є, що виїжджають і керівники, ну не керівники, а підприємства свою продукцію вивозять, там від 750 до 1700 гривень. А як часто взагалі плануєте проводити такі рейди з перевірки стихійної торгівлі? Майже щоденно. Майже щоденно. Зараз підключаємо ми працівників поліції з Первомайської, спільні рейди проводимо. Ось теж на в цьому місяці вже проводили конфіскацію товарів, знов-таки. Будемо і подалі боротися. Але я думаю, що свідомість містян повинна стати, що не завжди продукція, яка стоїть десь на пішохідному тротуарі, краще, ніж та, що знаходиться в магазині або десь на ринку.